Ми захищаємо свою землю від збройної агресії Російської Федерації. Ми знаємо, хто є нашим ворогом. Знаємо, хто приніс страждання і смерть на нашу територію. Ми маємо чітко собі розділити тих українців, які живуть на тимчасово окупованій території, і тих українців, які взяли в руки зброю і скоювали жахливі військові злочини, вбивали, гвалтували, катували українців. Це абсолютно різні категорії. Ті, по-перше, неможливо провести процес примирення без усвідомлення тими, хто скоював злочини, того, що вони скоювали злочини. Без покаяння за те, що вони скоювали злочини. Ті, хто не збирається цього робити, вони безумовно за ту кров на руках будуть відповідати, і ми докладемо до цього максимум зусиль. Всі ті українці, всі ті найманці, всі ті російські військовослужбовці, які прийшли вбивати і нести смерть і страждання на українську землю, вони всі задокументовані. Ми знаємо всі підрозділи, знаємо всіх командирів, і вони будуть відповідати перед українським законодавством, міжнародним законодавством за скоєння жахливих військових злочинів.